Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Ворог тисне по всій лінії фронту. Гаряче на Покровському, Курахівському, Торецькому, Куп'янському напрямках. Противник там намагається просуватися, кидає на штурми всі сили. Загалом за минулу добу у Генштабі нарахували 169 бойових зіткнень. Докладніше, що відбувається на кожному з відтинків фронту, дивіться далі в огляді. На Харківському напрямку ворог атакував оборонні рубежі українських воїнів неподалік Липців, Вовчанська та Стариці. Противника було відбито. Прикордонники з мінометів накривали місця зосередження ворожої піхоти. Цілили також FPV-дронами. Знешкодили два десятки окупантів. Подобається те, що ми можемо знаходити нехороших людей. Залетіти далеко, побачити багато і допомогти перемозі. А це вже кадри нічного полювання пташок від третьої штурмової. Бійці влучили у 7 вантажівок і техніку, серед яких броньовик «Тайфун» і МТЛБ. Одна з машин була сюрпризом, разом з нею мінуснули солдатів. Крім того, противник здійснив хімічну атаку на наш спостережний пункт. Та безуспішно. Штурмовики розпочали зачистку, вели ближній бій на землі, а дронарі підключили безпілотники і закидали ворога скидами FPV. Гострі картузи передали вечірні вітання російським «Уралу» та «Бобику». До позицій вони не доїхали. Тривають бої на Луганщині. Транспортні засоби, укриття, польові склади боєкомплекту – основні цілі нічних бомберів бригади «Помста». А бійці 63-ї окремої механізованої перетерли на порох чергову партію путінських вояків. Найбільшою наземна активність росіян була учора в Білогірівці та навколо, де наші оборонці відбили 9 атак ворога. Також противник намагався наступати поблизу Макіївки і Греківки. Українська авіація вразила 3 російських командних пункти. На відео потужний удар по одному з них в Авдіївці. А пілоти батальйону «Блек Райвен» встановили український прапор у Кліщіївці на Краматорському напрямку. Тут точаться запеклі бої, тож ворог має бачити наш символ боротьби за кожен метр рідної землі. Воїни 93-ї окремої механізованої тим часом виявили і знищили польовий склад БК у посадці. На південь від Бахмута 5-та окрема штурмова нищить ворога. З артилерії та дронами бійці ведуть безупинний вогонь по окупантах. Підірвали арсенали, ліквідували піхоту. Хлопці з підрозділу «Катенята» продовжують ганяти московитів пташками на західних околицях села Калинівка. А це відео від 30-ї ОМБР. Вона яскраво запалила ворожий танк. Над Костянтинівкою росіяни збили свою новітню розробку – важкий ударний БПЛА С-70 «Охотник». Робота над цим проєктом триває вже понад десятиліття. Вартість літального апарату – понад 7 мільйонів доларів. Кількість взагалі наявних прототипів, тому що серії ще немає, варіюється від 3 до 5 за різними оцінками. І от один із цих 3 із 5 або з 3 був збитий. Тобто це втрачена унікальна секретна модель дрона, яку використовувала Росія, яким вона хотіла кидати виклик Сполученим Штатам, аналог чи невдала копія Ріпера і так далі. На турецькому напрямку, попри шалені втрати, окупанти продовжують масштабний наступ на позиції сил оборони біля Нью-Йорка. Безперервно направляють нові сили для атаки укріплень, задіюють велику кількість техніки. Але наштовхуються на сталевий опір наших бійців. Зокрема, Азову – це кадри відбиття штурму в районі Неліпівки. 45-та ОАБР продемонструвала ефективну контрбатарейну боротьбу, знищено 5 гаубиць М-100. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 30 штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів Новоторецьке, Селидове, Крутий Яр, Лисівка та Промінь. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу населених пунктів Селидове та Крутий Яр. Ворог вкотре намагався промацувати рубежі південніше Селидового. Цього разу силами одного БТР з піхотою. Не вдалося, згоріли на роботі. Не доїхала й БМП разом з десантом до місця призначення, а в небі поменшало на один російський «Суперкам». Таврійські десантники вкотре розбили ворожу бронетехніку на Курахівському напрямку. На Десерчі фаєрнули багі, яка рвалась до наших позицій. Ворог тисне тут близько 30 разів на день. Група «Фенікс» під постійними обстрілами на Покровському напрямку проводить евакуацію з прифронтових міст. Рятувальники закликають людей, не зволікаючи, виїжджати з пекла війни. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, «Інтер», подробиці «Марафон», «Єдині новини».